Долучимо до нашого ефіру Андрія Дубаса, це президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаємо вас. Добрий день. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Пане Андрію, дивіться, завтрашнього дня буде заблокований один з п'яти пунктів пропуску на україно-словацькому кордоні. Що по Польщі ми це бачимо щодня, власне, що відбувається на кордоні між Україною і Польщею. Як, власне, страйк словаків, як він вплине на, власне, те, що на перетин українськими вантажівками кордону. Наскільки він ускладниться, наскільки ми перестанемо ще більше, менше отримувати необхідних нам вантажів. У тому числі, там це стосується, наприклад, і пального. Так, бо ж раніше сповіщалося, що якщо не будуть пропускати на польському кордоні, то поїдуть тоді на словацький та угорський. А тут отака історія. Дивіться, я гадаю, що турбулентності, з якими Україна зустрічалася і зустрічатиметься далі, я маю на увазі, починаючи з 24 лютого 2022 року, вони можуть траплятися. Можуть бути пов'язані як із політичними питаннями, так і з питаннями, наприклад, я думаю, точно ніхто не буде сумніватися, що це точно гратиме завжди будь-яка проблема на руку нашому агресору Російської Федерації. Але я би не насмілився співставляти всі ці факти, що прямо тут, знаєте, там якийсь умовний Капутін смикає за ниточки уряди або керівників європейських держав для того, щоб ці речі створити більші трудності для України. В нас, починаючи там до війни, структура експорту українських товарів відрізнялася суттєво від тої структури, яка зараз є, наприклад, яка була сформована за результатом 22-го року і, наприклад, вже там за 10 місяців 23-го року. В нас суттєво зріс експорт товарів українських до Польщі, практично вдвічі. Звичайно, що виключений експорт товарів України до Російської Федерації. Деякі країни теж або третє місце займали в наших експортних партнерів, або четверте, варіюється, це Туреччина з Китаєм. І ці всі процеси, вони, звичайно, будуть впливати на внутрішні політики тих чи інших держав. Якщо говорити про Україну, яка задекларувала і має велику підтримку щодо вступу до Європейського Союзу, і це, мені здається, вже невідворотний факт, тільки питання часу, і дуже хотілося, щоб воно було скоріше, ніж довше. Звичайно, що наша країна, вступаючи в Європейський Союз, виробляючи певну категорію товарів, може конкурувати з іншими країнами. Це може стосуватися як агросектору, так і, наприклад, ну давайте, до війни в нас була металургія розвинута, так, напевно, якісь країни теж це могло би створювати певні труднощі в економіках тих чи інших країн. Але на то він і є союз цивілізованих європейських держав, і якщо все-таки Україну визнають такою державою, то тут прийдеться домовлятися. Я думаю, що катаклізму суттєвого не буде, хоча, наприклад, деякі окремі товари на автозаправних комплексах, нафтопереробні товари, неприємно дивують наших автокористувачів, зокрема, і зріджений газ. Але, наприклад, перші сигнали, які стосувалися того, що збільшується пропускна здатність, або, наприклад, є якісь об'їзні шляхи, зразу відреагували автозаправні компанії деяким стабілізацією або зниженням цього, бо тому що динаміка росту ціни просто шокувала. З кожного дня, кожен день збільшувалася ціна на кілька копійок. Тому я думаю, що катаклізмів не буде, але однозначно прийдеться вирішувати це питання як і українському уряду, так і урядам тих країн, які сьогодні мають певні запитання за столом переговорів. Польща – це наш друг, і Словаччина – наш друг, так само, як і, наприклад, Чехія, хоча ми не маємо прямого кордону. Це наші друзі, які, якщо не логістично забезпечують доставку товарів, зброї і так далі до України, то і навіть ремонт певних наших військових потреб. Я переконаний, що в незалежності від того, які б там сили в ті чи інші країни приходили, однозначно український народ і народи цих країн будуть в одному пориві перемоги цієї війни, цивілізованого світу над диктатором, над диктатурами і так далі.
Пане Андрію, якщо не заперечуєте, ми до нашого обговорення долучимо ще гостя в студії. Це Ярослав Бушко. Пане Ярославе, я от дивлюся на умови, з якими будуть перекривати словацький кордон. От вони кажуть, ми закриваємо і не пускаємо нічого, крім гуманітарну допомогу пускаємо, військову допомогу пускаємо, живих тварин пускаємо, пальне пускаємо, охолоджувані продукти пускаємо. І цей список не повний. Багато чого пускаємо. Але решту по 4 машини за годину. Що це за такий протест? Розумієте, історія ж в тому, що, можливо, стоїть задача не так когось не пускати, да, щоб проявляти якусь там політичну позицію відкрито. Тому що ну, не пускати там щось пов'язане з війною – це відверто політична позиція, яку, можливо, вони не хотіли на себе перебирати. Але їм, можливо, буде достатньо просто створити таким чином затор на кордоні величезний, який все одно створиться. Угу. Тому що, якщо ми сповільнюємо хоча б частину колони, щоб перевірити, щоб щось там подивитися, ну, то це все одно істотно сповільнює рух. І я думаю, що навіть сповільнення руху – це є достатньо показовий метод тиску. Так, погоджуюся. Пане Андрію, запитання до вас. Дивіться, рітейлери вже заявили про те, що через оці об'їзні шляхи, які доводиться шукати водіям, через те, що машини стоять у багатокілометрових пробках, власне, по-перше, товари швидко псуються, з іншої сторони, здорожчає логістика, вона стає значно дорожчою. На вашу думку, чи чекати нам, як кінцевим споживачам, в результаті збільшення ціни на товари? Чи ні? Ситуативно, звичайно, так. І те, що я перед тим сказав, що, наприклад, на деякі товари нафтопереробні вже ми побачили це збільшення. Але ви знаєте, якщо говорити, наприклад, категоріями там інфляція по результату року, то певний вплив, наприклад, двохтижневого чи трьохтижневого подорожчання ціни, воно на це буде мати. Але якщо, давайте говорити не якщо, а коли ситуація стабілізується і все-таки буде знайдене рішення між Україною і іншими країнами щодо цих питань, вона повинна, ця ціна відкотиться назад. І тому я думаю, що суттєво, наприклад, сьогоднішній індекс споживчих цін це не похитне. Тут головне питання, щоб ми не прийшли до ситуації, коли, наприклад, це питання може затягнутися там після Нового року. Нам точно зараз це не буде на руку, оскільки ми в очікуванні там підготовки до можливих блекаутів або обстрілу інфраструктури. І сьогодні наше, наприклад, пальне або інші товари, пов'язані з цим, точно не потрібно, щоб вони були в дефіциті. Тому я думаю, що ми велику маємо надію, що це питання буде вирішене, там, скажімо, в межах до Нового року, оскільки дійсно псуються товари. Сьогодні підрахували деякі бізнес-асоціації, що кожного дня автоперевізники втрачають в межах 1 мільйона гривень збитків через оцю блокаду. Так, поки що, звичайно, це великі цифри, але я думаю, що навіть в цю ситуацію, скоріш за все, може втрутитися і наші там європейські партнери, оскільки, знаєте, в нас немає проблем з конкретною країною, але і ця країна не може, наприклад, там різко обрубати якусь свободу слова, яка от сьогодні створює такі жахливі наслідки для України. Тому питання трохи має і таку, і політичну складову, я думаю, угу, що сьогодні в студії про це було сказано. Угу. Але маємо велику надію, що все-таки Україна, Польща, Словаччина і Європейський Союз знайдуть вирішення цього питання. І ще маленьке уточнення стосовно питання, яким цікавилася Настя. А чи не може такого бути, що товари подорожчують прямо в дорозі? От я замовив дещо в одній з країн Європи, і через те, що воно довго стоїть на пунктах пропуску, воно хоп і стало дорожче. Ну, дивіться, так вже і в принципі відбулося. Угу. Я користуюся автомобілем, який заправляється, наприклад, там зрідженим газом, то 3 тижні тому я заправлявся по 25 гривень за літр, а сьогодні це вже 35 гривень за літр. Звичайно, так відбулося. Я більше думаю, що проблема може бути, знаєте, з яка?
наприклад, товари, які мали потрапити в Україну, і вони були необхідні в той конкретний період часу, оце скоріше може створити проблему. Тому що давайте зараз не будемо, звичайно, там згущати фарби в цьому моменті. Але для прикладу, якщо це товари, які подвійного призначення, або, наприклад, які волонтери збирають щодо потреб війська, розумієте? Тобто тут кожного разу перепровіряється навіть та ж машина, йде це на фронт, не йде це на фронт, гуманітарний це товар чи інший, це все рівно, як сказав ваш експерт, це зменшує суттєво швидкість доставки цих товарів. І це надзвичайно негативно впливає на взагалі українську економіку і на українських підприємців. Зрозуміло. Дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Далі.